Якщо подивитися уважно на цих дітей, що ви бачите? А ми бачимо дітей, які є невіддільною частиною нашого суспільства. Чарівної пігулки для них не існує. Вони не можуть самостійно перевертатися, стояти, сидіти, гратися. І в майбутньому більшість із тих, хто має важку групу ДЦП, потребуватиме інвалідного візочка. Але вони, як і всі інші, заслуговують на гідне дитинство. Ваші діти безперспективні. Обеспечьте им достойное существование, хороший уход. Ну, я не хочу, чтобы мой ребенок существовал. Я хочу, чтобы мой ребенок жил, у него было детство полноценное, чтобы у него были друзья, чтобы он также учился. Торік батьки дітей з діагнозом ДЦП створили центр реабілітації «Перемога». З небайдужими однодумцями вони зібрали кошти і організували на вулиці Льва Толстого, 28 необхідні заняття для розвитку своїх дітей. Цель двойная и достойна, чтобы было детство нашего ребенка, и освободить чуть-чуть маму, разгрузить. А мама в ресурсе дает больше ребенку, потом любви. Он ее, ну, все устают, все, знаете, мы же не роботы. Допоможи собі і таким, як ти. Головна мета благодійного фонду. Це краще, аніж сидіти і страждати, кажуть матері дітей з ДЦП. Приходит осознание того, что пятая степень ДЦП – это уже как бы, ну, ну вот, вот есть как есть. То есть сейчас мы уже с мужем не гонимся за большими какими-то результатами, мы понимаем, что наш ребенок не сядет, не станет, не пойдет. Хотя, конечно, если бы это произошло чудо, мы были бы, ну, безумно счастливы. Завдяки проекту батьки дуже здружилися між собою. І вже будують плани, як розвивати організацію. Виростити своїх спеціалістів. Обучить девочек-воспитателей тому, как мы видим, что делать с нашими детьми. Вот. Потому что зачастую, опять же, многие не понимают, что можно делать с нашими детьми. И за счет того, что они очень ограничены в своих двигательных возможностях, с ними очень сложно заниматься. Прежде чем с ними начать делать элементарные упражнения, рисовать, лепить, их надо правильно посадить. Их надо расслабить, им надо максимально создать комфортные условия для их тела. И только тогда ребенок расслабляется и начинает заниматься, и он действительно начинает заниматься. Любов Кропачева – нейропсихолог. Більше ніж 15 років вона працює з такими дітьми. Лікар приїжджає до центру «Перемога» аж з самої столиці. То, что вы в Одессе сделали, это, ну, такого действительно нет в Украине. А потому что здесь мамы организовали этот процесс, и это все сделано с любовью и для их детей. Мы не будем рассказывать випробування, с якими зіткнулися ці люди. Про біль, безсонні ночі и страждання матерів. За лаштунками залишаться їхні сльози и відчай. Нам важливо показати їхню силу и бажання бути кращими для своїх дітей кожного дня. Перестаньте реабилитировать и начните жить. Поэтому, ну, вот пытаемся сделать. Ну, мечта наша, конечно, чтобы таких групп стало больше. И, конечно, мечта, чтобы мы могли все это оплачивать за счет фонда. Дитячий центр працює в понеділок, середу і п'ятницю з 10 до 14 години. В цей час батьки мають змогу попрацювати. Мы организовались с такими же мамами, и я считаю, что вот мы делаем большое дело, и у нас очень грандиозные планы. Я надеюсь, нам хватит сил, хватит помощников, чтобы мы воплотили наши мечты в реальность. Поки матері свої мрії перетворюють у дію, діти після заняття спілкування починають усміхатися і сприймати світ більш дружньо. У меня есть няня, которая смешно ему с утра говорит: я сейчас отойду, только ты никуда не уходи. Он начинает смеяться, что он не понимает, что, конечно, не станет, не уйдет. Ці жінки нам довели, що життя не зупиняється з появою на світ такої дитини. Воно просто починає грати іншими барвами. І дає нагоду пізнати світ долонями чуттєвої дитини.
За допомогою і підтримку батьки дітей з ДЦП будуть дуже вдячні. Приватбанк БОБФ ДЦ «Перемога», код 440-14-913, рахунок ЮА 693-287-040-00-26-00-54-27-76-49.